Але кожна проблема, на це все треба, крім того, ми не можемо зупинити життя. Наше життя має рухатися. Для того, щоб ми могли лікувати цих хворих, треба заробити на це кошти. Треба, щоб люди не попадали в депресію. І тут виникають певні рішення. Ми за цих рішень. Ми багато чого. Треба в масках. Питання таке, треба, не треба. Ми оділи маски, наші всі працівники в масках. Про це говорить статистика перевірок. Як правило, у нашому місті всі дотримуються, максимально дотримуються. Є маски, є антисептики, промивається, все дезінфікується, відповідно міряється температура, і всі ці рішення ми виконуємо. Але є певні рішення, котрі не можуть, які протирічать логіці. Фактично, чому рішення після 22:00 не працювати? Як правило, що тут це тепер? Літо. Літом люди приходять з роботи, вдома відпочили, на жару вони не прийдуть сідати. Приходять вечором 8-9 вечора сісти, відпочити. Даймо людям відпочити. Питання стоїть, ми не кажемо, що тут ми будемо якийсь шум. Ми будемо старатись тихенько, дотримуватися, 4 чоловіка. Це наше основне питання сьогодні. У нас є багато питань, але сьогодні основне не буде.